Скоро. Буде лімузин, вода, пелюстки троянди, ресторан до ранку. Вони сьогодні заяву раз подали, я сама бачила. Він буде твоїм, у мене є план. Прем'єра. Я вагітна від нього. Ти звалиш звідси першим вечірнім потягом, інакше я його отрую. Вона покине свій дім, зраджена кохана. Саша! Там, де він, завжди біда. Слідство вважає, що в аварії потяга винна Олександра Корабльова. Вона зважиться на обман. Здрасту, Лєрочко. І видасть себе за іншу. Лєрочка поживе у нас. Я так втомилася від цієї брехні. Рятуючи свою дитину, вона зможе все. Пізнаєш цього чоловіка? Доки в її серці живе любов. Історія жінки, яка прагне щастя. Так хочу нове життя почати. Серіал «Бідна Саша». Скоро на 1+1.